Кожному з нас знайома така ситуація, коли на вас кричать: «Чому ти не працюєш?» Так само наш Льоша, бригадир, кричить на будівельників: «Люди, працюйте, тому що праця зробила з мавпи людину». А вони справедливо замічають: людину, але не кобилу. І тому сьогодні наша програма присвячена коню. Сьогодні ми приїхали в будинок, де живе маса представниць прекрасної статі. Я маю на увазі не тільки людей, а й собачок. Ну і не буду вам зраджувати основного секрета. І то все жіноче царство розбалено двома представниками мужиків. Це два, про себе не говорити, що вони паршиві. Як би ви казали? Солодкі. Ні, два солодкі коти. Ну, жінки мусять їх називати так. Я люблю свою дочь, мою красавицю, мою умницю, мою саму-саму ненаглядне моє существо. Я хочу, щоб у неї була великолепніша кімната, щоб у неї все було там, то, що, може, я їй не змогла дати. У лошадей є чувства, емоції, любов, прив'язаність, так же, як і у людей. Я хочу, щоб я от кровать, якщо чесно, моя була, моя кімната була, і через буквально там два шага була лошадь, щоб я її слышала. Главное – сім'я. Вже в сім'ї був уют, спокійствие і лошадь. Радий вас бачити. Я перший раз бачу двох жінок, які тримають в гаражі замість машини коня. Да. Да. Коня? Ну, какого коня? Прекрасно. Она меня утюг, нет, ты хорошая. Хорошая. Нет, нет, мы не хотим машину, не хотим. Приревновала? Да, да. Видишь, да. Как? Мужчина возле меня стоит. Все, я відійду. Що, вкусили реально? Видишь, не будет у нас машины, у нас там ты я будешь. Так понял, у вас с ней какие-то свои такие отношения, тобто она хочет от вас что-то? Вот такая вот маленькая бегала между лошадьми, под ногами, я их очень любила. Около 11 уже было, я уже начала ездить верхом. И 6 лет я хотела купить лошадь. У меня либо были деньги, но не было подходящей лошади мне. Как говорится, эта лошадь выбирает всадника, но не всадник выбирает лошадь. Она, конечно, худенькая была, вообще никакая. Маленький же ребенок, полтора года только и было. Я захожу, она меня впустила. Я начинаю так вот ее гладить. Хочет моя подруга зайти, она, то есть, за даме отмахивает. И она говорит: это твоя лошадь. Смотрите, у нее под челкой вообще не видно. Вот у нее звезда в звезде идет. Ну что, девочки, что нам треба робити? Я хочу теплое, уютное помещение для своей лошадки. Я так понял, что все, что нам треба зробити, то для Зірочки нормальный заход на другий поверх, да? Да. Спальня. Як Зірочка відноситься до стилю мінімалізм? Я даже не знаю, як вона к этому относиться. Ну, потім подивимося, або вона лігнет архітектора, або ні, ну, або да. Лізнет. Так, значить, то її фактично хата, да? Да, да, в этом помещении это находится... Это проводит летом, осенью, зимой. Ну, чесно кажучи, я не шарю, в яких умовах має жити такий високопоставлений кінь, от як Зірка. Ну, був би я нею, я би теж лягався, даже передніми ногами. Тобто, йому краще бути в відкритому приміщенні, чи все-таки в замкнутому просторі? Лучше в закритому, тому що так, як ці лошади себе не можуть повністю обогріти, они могут обогреть маленькое помещение, а остальное все время оно стоит в холоде. То же самое, как и в жаре. Тому вот. Основная идея, чтобы ей было зимой тепло, да? Тепло, чтобы да, и тепло. Летом, чтобы был конденсат какой-то. Термодим. Да, чтобы зимой тепло, а летом прохладней. Угу. А можно подойти еще, что у вас есть на подвірі? Да. В кем вы працюете взагалі? Я ветеринар. Я постоянно, как притащу домой животных, мама положит ее в там, коробочку или что-то еще. Я сразу просыпаюсь, а нету животного. Я говорю: мама, где? Она говорит: ну смотри, вот у тебя есть мама? Я говорю: да. Она говорит: ну вот кися пошла искать тоже, говорит, свою маму, папу, говорит, семью, говорит, пошла искать. Она их просто брала и куда-то уносила. И куда? На улицу! Легала ее. Боже, ну тут люди як з вестерна. Тут просто душа розбігається і не знає, куди себе. Я би тут просто жив. Це у нас сіно, це у нас мішки з опілками, корма у нас тут. Ну, знаєте,
Мене от місце набагато більше надихає, ніж те, що я бачив, що у вас для зірки є. І тим більше, враховуючи ваше відношення до неї, взагалі до тварин, от я приблизно розумію, щоб ми могли вам тут наваяти. Тим більше, що я бачив недавно єдиного мужчину, ну не єдиного, одного з. Кота. Так як ви відноситеся до мужчин, я би вас просив не бути присутніми при нашому рішенні шостого клуба кінського ми можемо тут наваяти, окей? Окей. То давайте так от домовимося. Якщо у нас не вийде і вам не сподобається, то ви тоді дасте мені творчий псевдонім. От, або ми з вашим котом поміняємося іменами. Речі, як його звати? Подонок. Підходить. Привіт, Лічик. Привіт. Сьогодні, звісно, я себе відчуваю таким куском людської історії. Діло в тому, що у нас сьогодні річ піде про коня. Коротка історія сім'ї. Uh-huh. Батько був мотогонщик, нема вже його давно, помер. Мала вчиться на ветеринара, мама домохазяйка. Uh-huh. Саме головна з них зірка, кобила. Красива, просто як небо. От, і є два кота, одного з яких я бачив, і, по-моєму, мені прийдеться з ним помінятися іменами в найближчому майбутньому. Подонок його звати. Да, при умові, якщо їм не сподобається. Ну і от є гараж, назвемо його так. І хотілося б щось зробити і для неї, і для неї. Давай виберемо собі такі два вектори. Або там 75-та ванна з гіпсокартоном, який забирає по 10 сантиметрів з кожної стіни. Або такий струйовий, кльовий, модний і дуже домашній кінський клуб. Ну, звісно, второе вибираємо. Ура! Я не буду подонком, по-моєму. Я тут за останні півгодини просякся таким духом кобелізму, так що давай, моя зірочка, роботай, Лічко, давай. І тепер наступає саме мій улюблений епізод і той момент, який найбільше не люблять наші будівельники. Бери і неси. Освобождаємо помещення. Якщо вам сподобалося то, чим ми тут займаємося, якщо вам сподобався цей сюжет, ставте лайки, коментуйте і дивіться наступний. Заходьте з нами на дачу, з нами точно не скучно.